Я знаю, що в російському полоні великий тиск і фізичний, і психологічний на українських військовополонених. Знаю, що українські військовополонені, які виходять з полону, не говорять про це, аби не нашкодити тим людям, які ще залишаються в полоні. Але я вас запитаю, де ви знайшли ці сили, що вам давало ці сили витримати 327 днів в полоні? Я б сказала так, росіяни не могли вже в мене більше нічого забрати. Вони забрали в мене все, цим всім був мій чоловік Андрій, який загинув на Азовсталі, якого я безмежно кохаю, тому що я не можу говорити про нього в минулому, тому що для мене він існує і він продовжить існувати. Вони забрали в мене його, вони забрали в мене мій дім. І це давало мені розуміння, що гірше для мене вони не можуть зробити просто ніяк. Я абсолютно не боялася смерті, тому що смерть – це те, що могло позбавити мене від страждань. Це те, що могло наблизити мене до нього, а в полоні давало сили вижити те, що я маю зустрітися з його батьками. Оце розуміння давало сили вижити, давало сили боротися, давало сили дочекатися цього обміну. Сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось зробити. Щоб зробити все те, що ми планували робити разом. Щоб побачити його батьків, які вважають мене донькою і також дуже сильно мене чекають. Я розумію, що я не маю права зараз опускати руки. Я стараюся знайти контакт з усіма, хто її десь бачив чи перебував з нею. Всі кажуть, що вона тримається дуже мужньо. Звичайно, постійно говорить за Андрія. Я можу розказати, що деякий час я була в камері одна. І в тій камері, де я була, був такий напис на стіні, який реально дуже багато для нас значив. Він російською, але я впевнена, що це писав хтось з наших. Напис «Страдайте достойно». І оце якраз відповідь. І про сльози, і про витримку. Для мене було важливо навіть страждати достойно. І тому навіть в полоні оцей вислів «Страдайте достойно». Він теж був одним з моїх таких слоганів по життю в той час. А інший, напевно, що слова Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. Це звучить дивно. Але я дуже багато сміялася і там, чого не розуміли вони, чого, можливо, хтось не розуміє зараз, коли я викладаю фотографії, на яких я завжди усміхнена. Я пишу про якісь болючі моменти, я про них говорю, але я майже завжди посміхаюся, тому що це якраз не про страх, а про боротьбу і про внутрішню силу не тільки мене, а й інших. Тому що на мене дивляться наші і звідси, і звідти. І тому я маю жити достойно заради всіх них.